Житомирі майстерня хореографії «Ладан» запрезентувала свій перший звітний концерт, присвячений Міжнародному дню захисту дітей. По-перше, ми хочемо передати мистецтво, культуру, хочемо поділитися своїм талантом, хочемо поділитися прекрасним, тому що все починається з культури. І, по-перше, найголовніше для мене, що в цей час, який ми зараз проживаємо, наші діти мають можливість продовжувати навчатися, виступати на сцені і дарувати свій талант. Так, зростати. Зірками сцени стали 120 вихованців майстерні, які продемонстрували більше 25 номерів. А навчитися танцювати може кожен, тож вік не має значення. Наймолодші учасники, які сьогодні, у них прем'єра, 4-5 років. З 4 років вже дітки, які готові фізично і морально, мають можливість вийти і продемонструвати свій талант на сцені. 7-річна Мілена зізнається, хвилювалася за свій виступ, але з усіма завданнями впоралася. Я відчувала сцену і що глядач це бачить, мені радість. А 11-річна Зоряна обрала для себе хіп-хоп, яким займається вже 2 роки. Мені приємно виступати на сцені, там танцювати для людей і для себе, в тому числі. Кайфувала, коли виступала на сцені. Це дуже класно. На глядачів чекала і справжня імпровізація. Юні танцівниці своїми рухами і мімікою передавали залу певні емоції. Надія! Найскладніше мені вдалася Надія, тому що треба було знайти собі партнера і танцювати разом. Олександра обожнює танцювати, тож дівчинка займається балетом вже 7 років. Її мама розповідає, з гордістю та захопленістю спостерігала за виступом своєї доньки. Кажемо чесно, іноді важко фізично, але оскільки дуже подобається займатися танцями і дуже гарні заняття, тому намагаємося все встигати. Вдячність викладачам за те, що вони знаходять і підход до кожної дитини, і гарні заняття проводять, і навчають. Навчають дітей не тільки танцювати, а і жити належним чином, достойно бути зібраними, бути креативними і бути стійкими. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.